Оплатіть зароблене, врятуйте торинку. Саме під таким гаслом у місті Надвірна відбулася мирна акція протесту за участю працівників ЦРЛ. Ключовими вимогами медиків є вчасна оплата їхньої праці та підняття зарплатні. Зараз заробітна плата, затримка її становить 5,5 мільйонів гривень. Повна нестача фонду заробітної плати річна становить 6 мільйонів 337 тисяч гривень. Це ганебно, це знущання над медичними працівниками. І це при тому, що преміальний фонд лікарні вже багато років дорівнює нулю. Керівництво районної ради підтримало медичних працівників. Ми готові підтримати, і повірте, такі, як зараз проходить акція у вас, кабінетні акції протесту проходять протягом цілого 2019 року. Ми, приймаючи бюджет, бачили, що Київ, приймаючи державний бюджет, не заклав нам значні кошти на виплату заробітної плати медичним працівникам. Розвиток подій – два шляхи. Або скорочувати медперсонал, на що директор комунального підприємства не пішов, я йому за це дякую. Або добиватися того, щоб з Києва забезпечили заробітною платою медичних працівників. Головний лікар Надвірнянської ЦРЛ каже, що він повністю солідарний зі своїми працівниками. Я з вами солідарен повністю. Ви думаєте, мені приємно, коли питаються, чому ти не платиш заробітну плату? А я до хрипоти доказую, що це не від мене залежить? Мені теж ж надоїло бути винуватим. Всі гріхах, які тільки є в цьому житті. Це теж неправильна позиція. І я, підтримавши вашу акцію, нашу акцію, тільки завдяки тому, що я хочу, щоб ви про неї почули. І саме основне, щоб почули. Люди, пацієнти. Медики скаржаться на низький рівень зарплати і вимагають достойно оцінювати їхню роботу. На утриманні в мене дитина-інвалід. На роботі нам виплачують заробітну плату мінімалку. Ми хочемо, щоб на вторинну ланку звернули увагу. Оцього ми вимагаємо. І щоб нам вчасно виплачували заробітну плату. Щоб нам не підводили до мінімалки, а щоб нам гідно заплатили зарплату ту, на яку ми претендуємо. Медичні працівники сподіваються, що ця акція буде помічена і не пройде даремно. Що вони зможуть достукатись до влади і суспільства. Але якщо їх надалі не буде почуто, вони підуть на більш суттєві кроки. Припинити діяльність центральної районної лікарні, окрім всіх ургентних служб і невідкладної допомоги, терміном на один тиждень. Тоді і суспільство, і влада всіх рівнів помітили би, що ми все-таки є потрібні.